Розповідаю, які штрафи можуть накласти за помилки у роботі із РРО у 2022 році. Деякі з них скасували, деякі залишили. Про всі деталі розберемося у цьому ролику. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. РРО в першу чергу лякає своїми штрафами. Щось зробив не так, одразу штраф, причому він досить суттєвий. Проте станом на зараз, на 2022 рік, справді досить велику кількість суттєвих штрафів скасували повністю. Які залишилися, а які скасували, розповідаю досить детально в цьому відео. Раніше був штраф за невідповідність готівки в касі. Тобто, наприклад, коли ви офіційно продали по касовому апарату товар на 5 тисяч гривень, чи надали послуг на 5 тисяч гривень, а у вашій касі 10 тисяч гривень готівкою, то в такому випадку ви могли отримати штраф. Але, звичайно, що станом на зараз, слава Богу, цього немає. Також раніше був відсутній штраф за відсутність попереднього програмування товару. Що це означає на практиці? Якщо у вас на вітрині знаходиться товар, який не внесений в базу даних касового апарату, то за це можна було отримати штраф, але станом на зараз такого штрафу немає. Звичайно, що його залишили в частині, але тільки для підакцизних товарів. Тобто тютюн, алкоголь обов'язково продавати із попереднім програмуванням, причому він має бути запрограмований із кодами УКТЗ. Для всіх інших товарів, одяг, продукти і так далі по списку, все, що не підакцизне, попереднього програмування не потрібно. Також і немає прямого штрафу за неправильну назву товару у фіскальному чеку, але це несе певні супутні ризики. Наприклад, якщо ви продали товар і передали його людині, але у фіскальному чеку опис цього товару, щоб його індивідуалізувати, незрозумілий. Ну, наприклад, спальна постіль. Але це незрозуміло. Односпальна, двоспальна, який бренд, який атрибут і так далі. Тобто це не чіткий ідентифікатор. Внаслідок цього, наприклад, вас можуть оштрафувати за продажу товару без фіскального чеку, тому що його чітко ідентифікувати неможливо. Так само, наприклад, якщо ви продаєте складні технічні пристрої або ліки чи ювелірку, і у вас недостатньо описано у фіскальному чеку товар, то можуть не знайти співмірність між товаром, який є у фіскальному чеку, та товаром, який є в вашому обліку товарних запасів. І відповідно за це штрафувати аж до 200% від суми реалізації, що теж може бути неприємно. До речі, всі деталі обліку товарних запасів я розкрив у своєму іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті до цього відео. Воно вам точно буде корисним. Розповів, як вести, відповів на проблемні питання. Як бачите, нюансів у роботі із касовим апаратом є досить багато, і вони є досить неприємними деколи, коли є великий штраф. Тому, щоб уникнути цього штрафу, рекомендую вам забронювати собі місце на нашому курсі РРО від А до Я, де ми всі проблемні питання обговорюємо і обговорюємо те, як працювати без штрафів. Там залишилося ще декілька місць. Посилання в описі до цього відео, переходьте, можете собі їх забронювати. Ми обговоримо, як вибрати касовий апарат, разом в онлайн-режимі його зареєструємо, внесемо правильно товар і обговоримо всі проблемні питання. Курс РРО від А до Я вам точно буде корисним для нормальної роботи у 2022 році. Які ж штрафи у роботі із РРО залишилися? По-перше, якщо ви продасте товар і у фіскальному чеку буде вказана неповна сума його реалізації. Тобто взяли від клієнта 100 гривень, а в чеку пише 70 гривень. В такому випадку буде штраф від 100 до 150% від суми реалізації. По-друге, якщо ви продасте товар через РРО, який у вас є, але не включений в фіскальний режим, тут теж штраф від 100 до 150%. Нагадаю, що фіскальний режим – це той режим, коли касовий апарат напряму інформацію передає на фіскальний сервер до податкової. Якщо цей режим не включений, то по суті касовий апарат не працює. По-третє, якщо ви продасте товар чи надасте послугу, виб'єте касовий чек, але не віддасте його клієнту, за це теж передбачений штраф від 100 до 150% від суми реалізації. Звичайно, довести це складно, скоріш за все це можна зробити тільки на контрольній закупці, але штраф такий є, тому треба бути про це в курсі. Якщо ви не розробляєте
надрукуєте контрольну стрічку в касовому апараті або контрольна стрічка буде роздрукована із недоліками, за кожне порушення можуть накласти 510 гривень штраф. Ті, хто торгують товарами підакцизними і не здійснили їх попереднє програмування, не вказали коду КТЗ, зможуть отримати штраф до 5100 гривень за кожне порушення. Для всіх інших категорій товарів попереднє програмування не обов'язкове, як я казав спочатку відео. Якщо під час перевірки буде виявлено, що в ваш касовий апарат внесені якісь конструктивні зміни без дозволу виробника чи сервісного центру, за це теж може бути штраф аж до 5100 гривень. Що тут мається на увазі? Наприклад, якщо ви друкуєте касовий чек, на якому пише фіскальний, але насправді фіскальну інформацію на сервер податкової такий касовий апарат не відправляє, тоді, наприклад, може бути такий штраф. Також, якщо ви не подасте вчасно Z-звіт, за це передбачений штраф 510 гривень. Також, якщо ви не подасте Z-звіт, то за день, коли ви не подали Z-звіт, передбачений штраф 510 гривень. Насправді, якщо ви працюєте майже кожного дня і хоча б раз в місяць забудете відправити цей Z-звіт, то за рік може набігти кругленька сума, і це буде теж досить неприємно. Все, більше ніяких штрафів за роботу і за помилки із РРО станом на зараз немає. Це тільки ті штрафи, які передбачені законом і які зараз залишилися. Всі решта штрафи – це є фейк і неправда. Насправді, в штрафах до РРО є один важливий нюанс. Їх неможливо виправити заднім числом, оскільки інформація напряму, зразу онлайн через інтернет, йде до податкової. Тому, звичайно, що краще не допускати цих штрафів, а щоб їх не допускати, можете, наприклад, пройти наш курс, де ми вам допоможемо впевнено себе почувати по відношенні до касового апарату. Посилання на курс буде в описі під цим відео. Кількість місць обмежена, тому покваптесь. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із тим, які штрафи ще дійсно залишилися на 2022 рік, а яких вже давно немає, і сподіваємося, вони не повернуться. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами у наступних роликах. We'll be right back.